кожного року від домашнього або гендерно зумовленого насильства в Україні гине близько 600 жінок. Я захотіла реалізувати таку ідею через те, що мене дуже сильно вразила ця кількість, така статистика, тому що це не, я розумію, не сухі цифри, що це чиясь мама, що це чиясь донька, або бабуся, або просто подруга. І я вважаю, що дана акція допоможе нам максимально візуалізувати масштаб цієї проблеми в нашій країні. Прийняти участь в цій інсталяції може кожна людина, бажаюча долучитися, можете принести своє взуття жіноче, яке ви вже не використовуєте, принести о 13-й годині на площу театральну і залишити це взуття на цій площі. Потім ми все це зберемо і передамо в проєкт «Соціальний гардероб Одежина», в якому потребуючі сім'ї отримують безкоштовно різного роду допомогу – взуття, одяг тощо.